Він мій надійний колега і друг. І на різних покидьків у нього особливий нюх. Він розкриє твої тайни, твої хитрі ходи. Він сліди твої почує навіть на поверхні води. Начхати взагалі неділя, так чи субота. Йому дуже подобається собача робота. І я ховатися не раджу, а тікати дарма. Тому що сам знаєш, що в цьому місті кращих за нас нема. Ти відчуєш на собі невідворотний закон. На полювання виходить пес на прізвисько Дрон. Маленька, а чому ти тут сама? Де твоя мама? Дома. Дома? Де? А де няня? Чому ти сама? Дома няня. Ну, не може же вона бути тут сама. Де? Може, тато? Тато твій де? Дома тут, внуки. Зайчико, як тебе звати? Маришка. Отже, ти загубилася, так? Да. Да? Так. Вибачте, а ви не бачили нікого із дорослих із цією дівчинкою? Ні. Треба ж у поліцію повідомити, що загубилася дитина. Ніна? Вперед, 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 хоп. Давай, вперед, вперед. Оп, стояти. Коваль, слухай. Та ну субота ж, ну. Ясно. Виїжджаємо. По прогулянці відбій, у нас виклик. У суботу, дро, ну що зробиш? Така в нас робота, а? Давай. Ранок добрий. Добрий ранок. Доброго ранку. Привіт, Дрончику. Що сталося? Ми з подругою йдемо вулицею і бачимо дівчинку зовсім одну. І поряд нікого з дорослих немає. Боже, така маленька. Скільки? Років 3? Думаю, більше 2. Вона ще погано говорить. А що говорить? Що її мама поїхала. Прям так і сказала? Ну, своєю мовою. Мама туту. Туту, значить. Привіт. Привіт, мене Тарас звати. А тебе? Марічка. Ти Марічка, так? Дуже приємно познайомити. Марічка, подивися ти. Давай. Як тут справа? Я оглянула дитину. Дівчинка на вигляд чиста, здорова. Ручки і щічки теплі. А вона тобі щось сказала? Тільки те, що її звуть Марічка. Мама просто мама. Про тата взагалі нічого не говорила. Ну, значить, будемо шукати маму. Так, Марічка, так? А давай-но, дядька Тарас тебе сфотографує. Давай, дивись на дядька Тараса. Так, смішний дядько, так? Молодець. Ну що, спробуємо знайти близьких Марічки? Я викличу машину, відвезу до відділку. І там з'яжусь з відділком опіки, так? Нехай присилають соціального працівника. Що, таку маленьку і у притулок? Бабку, де? Не боїся песика? Можна він тебе трошки понюхає? Погладиш його? Так. А куди ж ти так летиш, дрон? Давай. Скажіть, ви цю дівчинку тут бачили? Так, дрон. Хочеш сказати, це велосипед Марічки? А? Так, дрон. Будь другом. Знайди того, хто це ще був. Давай, шукай. Давай. Що? Схоже, звісно, і поїхала мама Марічки. Дрон, давай, шукай. Диви, малюнок протектора. Доволі свіжий. Що, дрон? Що? Молодець. Це її шарфик, да? Молодець. Поїхала, кинувши дитину на вулиці. Я не вірю, що можна так зробити добровільно. Значить, ми з дроном підемо на майданчик і спробуємо знайти, звідки Марічка і її мама прийшли туди.
А поки що, дрон, постарайся запам'ятати запахи тих, хто тут був недавно. Давай. А я наберу Макса, скажу, щоб він приїхав і зафіксував протектори про всяк випадок. Алло, Макс, тут термінова робота. Та знаю я, що субота, знаю. Та не перебивай, ти дай сказати, ну що ти оце бурчиш? Послухай краще. Тут дитину знайшли, 2 роки. А що з її мамою, невідомо. Тож приїжджай, зараз я тобі скажу, куди саме. Записуй. Добрий день. Добрий. Знаєте, чи це велосипед? А ви хто, ви з банку? Та ні, ми з поліції. З поліції? Ви цю дівчинку бачили? Марічка. А я йду, дивлюся, їхній велосипедик стоїть. А де вони? Що сталося з нею чи з Надею? Ми сподіваємося, з ними все гаразд. Ну, з Марічкою точно. Вона у нас у відділку. А от Надя, це її мама, я так зрозумів. Знаєте її прізвище? Грищенко. А моє велишко Галина Романівна. Я їхня сусідка. То що трапилося? Галина Романівна, не хвилюйтеся. Просто на вулиці сьогодні знайшли Марічку. Одну. Як одну? Ну, такого не може бути. Надя, вона прекрасна мама, вона завжди дивиться на прогулянках за своєю дитиною. Так, тим не менше, вона зникла, і ми її шукаємо. Не можна виключати і викрадення з метою пограбування. Ну, не можна виключати, але було б добре спершу перевірити квартиру їхню. Ви знаєте, де вони живуть? Можете показати? Так, звісно. Ходімо. Привіт. Привіт. А ми до тебе в гості. О, доброго дня, паняночки. Так ось завдяки кому у нас робота у вихідний день. Тебе як звати? Марічка? Да. А мене дядько Максим, експерт-криміналіст. Зараз я заберу цю валізку і поїду шукати твою маму. О, який ти молодець. Я знаю. Все, я побіг. Тарас сказав, що терміново. Давайте тут не бешкотуйте. До зустрічі. Я ось що подумала. Може, я дівчинку до себе візьму? Що значить до себе? Це виключено? Марічка ж не іграшка. Але ви ж її все одно до притулку віддасте. А в мене їй буде добре. У мене 2 дітей, кішка, собака, квартира велика. Та ви не хвилюйтесь так. У нас дуже добре. У нас і собака є. Ну, розумієте, ми просто зобов'язані передати Марічку до соціальної служби. Марно, нікого немає вдома. Ви можете розповісти про Надію? Так, звісно, розповім. Ми з нею приятельки. Тільки давайте спочатку зайдемо до мене в квартиру. Мені потрібно випити таблетку. Від хвилювання голова паморочиться. І вам по чашці кави не завадить. Звісно, куди? Ось сюди. Хороший малий, так? Дякую. Дякую. Отже, коли ви востаннє бачили Надію? Востаннє сьогодні зранку з вікна. Як прокинулися, вони гуляли на майданчику. Надя завжди виходить з малою рано. Вважає, що повітря вранці чистіше. Що вони робили? Просто нічого особливого. Марічка колупалася з піском. З лопаткою, а Надя сиділа на лавці. Нікого, крім них, не було. А ви знаєте, хто батько Марічки? Свят. Вони розлучилися 1.5 роки тому. Він програвав гроші в казино. Угу. Піднімав на неї руку, угу. Бив її. Угу. А повне ім'я Свята – Святослав Грищенко? Відтоді він не дає їм спокійного життя. Влаштовує п'яні скандали, ломиться в квартиру. Навіть погрожував, що приб'є Надію. Приб'є, значить? Угу. Угу. А де він зараз живе, ви знаєте? Вона говорила, здається, вулиця Авіаційна, будинок 8. Квартиру не знаю. Ми знайдемо. Так він сьогодні і так тут з'явиться? Сьогодні ж субота, в нього вихідний. Вдень він надудлиться, ввечері буде тут, як тут. А можна вашій собаці котлетку? Чого не можна? Можна.
Бачиш, дрон, а ти кажеш, субота, субота. Шикарно живеш. Скажіть, а на майданчику чому ви подумали, що ми з банку? Свят, він ще перед розлученням взяв великий кредит в банку. І тепер надію до нього мають якісь люди з банку. Хоча на вигляд вони як абсолютні бандити. Погрожували? Так. Вони ломилися в квартиру, вона навіть в поліцію викликала, коли вони вже занадто нахабніли. Лесь, я дам запит на інформацію за цим викликом. А чим погрожували? Кричали, ломилися в її квартиру і погрожували забрати квартиру. Вона відповідала, подавайте до суду. У Свята є квартира, машина, він може продати і розрахуватися. Вона цих грошей навіть і не бачила, він все програвав. О, Господи, у мене ж є ключ від їхньої квартири. Надя мені залишила квіти поливати, а я забула її віддати. В тумбочці. Так а чого ж ми сидимо? Ну, ходімо одразу і перевіримо. Давай. Понятих шукати будемо? Будемо, якщо там щось не так. Може, просто перевіримо. Дрон? У неї ще мама є, Олена Степанівна. Але я не знаю ні її прізвища, ні адреси, ні телефону. Тарас. Запиши, спробуємо її знайти. Пані Галино, я хочу, щоб ви зараз уважно подивилися. Скажіть, тут все на своїх місцях? Начебто так. Все, як зазвичай, нічого не зникло. Зачекайте. Так, все на місці. Колони, коштовності, гроші. Хоча, які там в неї гроші? Замок явно не зламували. Тримайте. Угу. Ні, звичайно, можемо викликати експерта, але я думаю, що нікого чужих тут не було. Точно все перевірив? Ну, звичайно, точно. Що за питання? Знаєте, що я ще згадала? Коли я вранці визирала з вікна, я побачила, як з боку проспекту під'їхав бордовий джип. І хіба в цьому є щось незвичне? Тихо. І? Мені здається, що він якось пов'язаний з Надією, тому що коли він під'їхав, вона напружилася і завмерла. Так, добре. Джип під'їхав. Далі? Далі я пішла в ванну, в магазин і нічого не бачила. Але зараз цього джипу там немає. Дякую вам. Це, до речі, може бути важливо. Лесю, ну що, треба навідатися до цього свята. Давай. Дякую. Дрон. Яка посмішка в тебе, фантастична. Яка ти фантастична дівчинка, козяра хата. Цікаво. А що ви там робите? Граємося. Що? Ну, вибач, що я тут. Ну, а де мені? Мені ж не на патологоанатомічному стоді з нею бавитися. А до соціальної служби не дозвонитися? Уяви собі, у них теж вихідний. То ми тут пограємо, так? Ти ж не проти. Грайте, що ж з вами робити? Моя хороша. Тісти, а знаєш сорока ворона? Сорока ворона. Марічка, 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 а ну сиди можна? Я хочу побачити, як ти. Ой! А ти давай ще один. Давай ще одну бульбашку, Марічка. Ну я все перевірив. Давай ще раз так от. А біля дитячого майданчику, судячи з характеру протектора, міг бути позашляховик. Адресу перевірити? Тільки квартиру? Як звати? Святослав Грищенко. Авіаційна. Мама, тітю. Зараз чекай. Мама, ой. Так, зрозумів. Сергій Олександрович, ти ще перевір там, порозпитуй за бордовий джип. Його могли бачити вранці біля гаражів. Ага, так, Максе. Квартира 18? Зрозумів, дякую. А, стривай, стривай. Слухай, подивись, будь ласка, ні в кого з цих фігурантів немає випадкового вишневого джипу. Бордового? А, бордового джипу, вибач. Так, в базах. Угу, давай. Добач, розпитую зараз місцевих, чи ніхто не бачив, куди поділася Надія з майданчика. Ну і як? Поки ніяк. Номер квартири дізнався? Так. А щодо цих нахабних вибивал, поки що нічого.
Марічка, ми зараз намалюємо пчілку, а потім, давай сюди, клац. А потім ми намалюємо собачку, дрона. Дрона намалюємо, так? От а ми собачка. Будемо шукати бордову машинку. А коли дядько Максим знайде бордову машинку, ми намалюємо пчілку і покажемо ось сюди йому. Увійдіть. Марічка. Добрий день. Радість моя, добрий день. Добрий день. Вибачте, ви хто? Я сусідка Марічки і Наді. Хочу забрати дівчинку. Хай побуде зі мною, поки Наді немає. Вибачте, це неможливо. Чому? Ми не можемо, ми не маємо права. Марічка, ти головне не плач. Маму скоро знайдуть. А ми і не плачемо. Бачите, ми малюємо бджілку. А ще ніч. Бджілку малюємо. Опа! Не вийшла, тебе сюди. Та я гадки не маю, де та Надька. Я не був у неї сьогодні. Може, до матері поїхала? Ти думаєш взагалі, що ти говориш? Поїхала, кинувши доньку на дитячому майданчику? Та чорт із не. Як кинула? Марічку? Доньку кинула? Є припущення, що вона могла сісти в бордовий джип. Це вам про щось говорить? Джип говорить. У Надьки зараз залетяльник багатий, а такі тільки на джипах і їздять. Особисто його машину бачив? Особисто. Але припускаю. Що за залицяльник? Ім'я, прізвище? Вона нас з ним не знайомила. Але знаю, що є такий. Знаю, що грошей неміряно. З такими про доньку забути можна. А де Марічка? У відділку у нас. Так я забув. Сядь! Це ж кровинушка моя. Заберу доньку назовсім, а потім хай Надька за мною бігає. Ніхто її тобі не віддасть в такому стані. А чого це? Того це. Бухати менше треба. Так, ти кажеш, могла поїхати до матері? Адресу її знаєш? Те ще колишня. Ну? Так. Живе в районі Вербової. Квартира номер 15. Це пам'ятаю. А адресу зараз? Зараз знайду. Що, дрон? Є? Нема нічого? Нема. Лесю, здається, мені цей тип не бриш, і надії тут не було. Інакше він би не зависав тут саме з пляшкою. О! Знайшов. Є. Я тоді Радмилі зателефоную, вона вже має бути у відділку. А що, Радмилу теж з дачі викликали? Угу. Ну й субота. І що? Ого. Добре, я зрозумів. Так, ось. Слухай, тут терміново треба з'їздити до матері зниклої. Адресу зараз кину. А ви де? Добре. Тоді я прямо туди. Давай. Так, а ти збирайся і покажеш свою машину. Мою машину? Так у мене ж не джип. Так, давай швиденько, зібрався в темпі вальсу. Давай, давай. Порожня. Та й протектори явно не ті. А я що казав? Так, значить, відділок мою доньку забрали? Так навіть не думай. Або сам уб'єшся, або когось покалічиш. Та я й не думав, хлопче. Слухай, Лесю, може у нього ключі забрати? Ой, я б з радістю, тільки не маємо права. А от патрульним є моє кно, так що далеко не доїдеш. Хлопче, та я й не думав сідати. Я ж все розумів, ви чого? Якщо сядеш, на першому ж посту прав і позбудешся. Це я тобі обіцяю. Боже мій. Ну що ж таке могло статися? Вимкнений. Олена Степанівна, скажіть, що за чоловік з'явився у вашої дочки? Чоловік? А, це Микола. Микола Роставчук. Та що ж таке? А вони давно знайомі з цим Миколою? Ну, мабуть, вже з півроку. Він непогана людина, заможня, але... Що але?
Надійка вагалася. Ви розумієте, у нього своїх дітей немає, а він якось дуже прохолодно ставився до Марічки. А вони сварилися з цього приводу? Ні, ні, ні. Що ви? Він просто обожнював Надійку. Це вона мені сама казала, що, мабуть, будуть вони розходитись, бо вона не хоче такого відчима для Марічки. Отже, справа Марічці? Навіть не знаю. Може, і так. Хоча, з іншого боку, він так піклувався про них і грошима допомагав. Той же Свят, він алкаш. Від нього аліментів кіт наплакав. А Надія не працювала? Та вона ж в декрет пішла. Поки Марічці виповниться 3 рочки, він казав, щоб вона й далі не працювала. Заміж кликав. Скажіть, ви знаєте, де проживає цей Микола Ростовчук? Ні. Де він проживає, я не знаю. В мене є номер телефону. Мені Надійка залишила, коли їздила до нього, а Марічку мені лишала. Ось. Дякую. А ви казали, що Марічка у вас? Так. Я поїду, заберу її, бо віддадуть Свято, а він алкаш. Він п'є, то щось страшне. Ну. Олена Степанівна, вам погано? Що серце прихопило. Вам? Там ліки на полиці. Тримайте, я зараз налю вам води. Я вам викличу швидку. Не подобається мені ваша блідність. Ні-ні-ні. Швидку не треба. Зараз я вип'ю і відпустить. Алло? Забігай. Слухайте, телефонувала Радмила, просила дізнатися за номером телефону адресу якогось з Ростовчука. Це новий чоловік Надії Гріщенко. Ну що, дізнався? Ну як же. На Брестецькому шосе він живе. О, за місто. Яке щастя. Може йому зателефонувати одразу? Радмила каже, що варто до нього їхати без дзвінка. І варто перевірити, яка в нього машина ще до того. Згоден, логічно. Макс, а що там є відповідь на мій запит? А щодо виклику поліції Надією, коли до неї ломилися ці представники банку? Так, так. Так, теж є. Наряд склав протокол, усьо надіслав копію. Так, ану. Блажук Михайло Вікторович, Михайло Вікторович та Ярошенко Сергій Миронович. І адреси їхні є. Чудово. Я, до речі, про всяк випадок пробив цих бійців по нашим базам. Так от, цей Блажук вчора затриманий нашими сусідами за п'яний дебош в ресторані. Досі у них в буцегарні відпочиває. Нічого собі. Ну, тоді немає сенсу з ним поки що говорити. Лесь, поїхали до цього Ярошенко, так? Ці випивали отримують хороший відсоток від сум повернених банку. Тут я згоден. Вагомий мотив простежується. А от у Ростовчука мотиву я поки не бачу. Збирайся. Не віддам я вам у такому стані дитину. Ну це ж моя доня! Неважливо. Вона вас боїться, навіть тату не визнає. Що відбувається? Та от, люблячий п'яний татусь про доньку згадав, Марічку налякав. Та не п'яний я, ну як завжди, вихідний. А, тим паче, як завжди, кожен день вихідний. Не віддам. Вам краще піти. А то що? Ну тоді я покличу чергового і вас виведуть. І посадять. Ну не чувайтеся, я піду. Але повернусь з адвокатом. З адвокатом. Краще б гроші на нарколога знайшов би. Ну. Що ну-ну? Пішли, чайку вип'ємо. Ярошенко Сергій. Молодець.
Дрон, Тарас, наручники. Брудки, який доведеться тобі поїхати з нами. Дрон? Ніякого контакту останнім часом з Надією не було. З якою Надією? Що вам треба? З Грищенком, із поліції. Ви з поліції? З поліції, а ти кого чекав? В ТЦК. Ясно. Вставай, іди ж з нами в машину. Давай, давай, розгрися. Ви даремно прийшли, пані Олено. Вам треба зараз лежати і краще в стаціонарі. Та як же ж? Донька пропала, а ну-ка тут у вас. Я взагалі Марічку хочу забрати. Послухайте, ну не дай Боже повториться серцевий напад. Ну не можна ж так ризикувати. О, Господи, а щось про Надійку чутно? Її шукають найкращі, обов'язково знайдуть. Я вас дуже прошу, будь ласочка, тільки не віддавайте цьому п'янчузі Марічку. Їй в притулок не потрібно. Я трошки зараз прийду до тями, я зразу її заберу. Добре, добре. Я зараз скажу черговому викликати таксі. Додому? Чи може все ж таки в лікарню? Ні-ні, додому. Таксі, будь ласка, виклич. Та звідки мені знати, де ця Грищенко? Я її пальцем не чіпав. Але ви ломилися до неї в квартиру і погрожували. Та, оближте. Це робота така, з боржників гроші трясти. Мені за це платять. Але на кримінал я ніколи не піду. Але ж ви прекрасно бачили, що перед вами не сам боржник, а його дружина і маленька дитина. У мене є чіткі інструкції. Ми також працюємо із родичами. Чого мене це взагалі повинно хвилювати? А чого ви тоді втекли, коли побачили наших співробітників? А звідки мені було знати, що вони з поліції? Я думав, ТЦК. Так ви ще й ухилянт? Яка у вас марка авто і колір? У мене Deo Nexia синя. У вашого напарника? У Блажука сріблястий Ford Focus, а що? Поки що нічого, але нам доведеться провести огляд вашого транспортного засобу. Вибачте, Радмило, а де Тарас із Лесем? Поїхали до Ростовчука. Я якраз хотів їм передати, що за даними з нашої бази на Ростовчука Миколу зареєстрований джип бордового кольору. Ніяк не можу з ними зв'язатися. А це дуже цікава інформація. Дякую, Максиме. Спробую до них додзвонитися. Давай, додзвонюся. Пане Ярошенко, нам доведеться прерватися, але я вимушена вас затримати до з'ясування всіх обставин. А це на яких таких підставах? Ви підозрюєтесь в організації викрадення людини. У вас поки що буде час оновити дані в додатку «Резерв Плюс». Конвоїр! Забирайте. Так, Рада. Зрозумів. Зрозумів. Вчасно повідомила. Давай. Ви до мене? Ми з поліції. Ростовчук Микола Семенович? Так, я Ростовчук. А що сталося? Увійти можна? Будь ласка, заходьте. То що все ж таки сталося? Надія Грищенко, ви коли її востаннє бачили? Надію? Вчора. Я її з Марічкою возив до лікаря. А Марічка що, хворіє? Та ні, ну що ви. Просто плановий огляд, педіатр. Здається, так це називається. Саме так це і називається. А потім? А потім відвіз їх додому і поїхав на роботу. А сьогодні? Надія вам дзвонила? Ні. Я її теж. Розумієте, ми... вчора злегка посварилися. Через що? Та так, дрібниці. Ми швидко миримося. А де ваша машина? У вас же джип, так? Так. За будинком. Можу показати. Якщо не важко. Дякую. Не важко. Прошу. Ось машина. А ви що, ДТП розслідуєте?
Та не зовсім. Можете відкрити? Так, звісно. Будь ласка. Дякую. Рон. Надія була в машині. Слухайте, ну я ж казав, я й вчора з Марічкою возив. Ось дитина навіть свою іграшку забула. Ви мені можете пояснити, що сталося? Надія зникла. Як зникла? Надія? Ти не проти? Я тут тебе посиджу, там так шумно. А де Марічка? А Марічка заснула нарешті. Ми з Радмилою її нагодували, спати поклали, там крісла сунули. Маленьким дітям треба вдень спати. Слухай, я ніколи не думав, що маленькі діти користуються таким попитом. Уявляєш, такі як Марічка користуються. Отже, ви не знаєте, де Надія, так? Кажу ж ні. Не бачите, я розгублений. Нуль ідей. А в кого ж ще є така сама машина, як і у вас? Тільки ви врахуєте, що ми зараз перевіряємо списки власників. У моєї колишньої дружини Світлани. Ми коли розлучалися, я купив її квартиру і джип, як у мене. Світлана наполягла на цій умові. Крім щомісячного утримання. Микола Семеновичу, ну ми ж прекрасно бачимо, що вам щось відомо. Розказуйте все, як є, бо актор з вас нікудишній. Гаразд, скажу. Слухайте. Це все Світлана. Це все це що? Конкретніше? Ну, вона викрала Надію. Розумієте, вона. Чому ви так вважаєте? Сьогодні зранку з її мобільного я отримав повідомлення. Фото зв'язаної Надії. Ну і одразу прийшла смс-ка. Якого змісту? Світлана вимагала, щоб я не звертався в поліцію, перерахував на її рахунок 500 тисяч гривень, а то Надію вб'ють. І щоб був вдома, чекав. І ви Світлані перезвонили? Ні, не зміг. Її телефон відразу відключився. Слухайте, я вирішив всі розбірки залишити на потім. Тому і відразу зробив переказ з дому через інтернет-банкінг. І ви були впевнені, що Світлана не заподіє шкоди Надії? Ну, звісно. Вона хоч і жадібна, але б на такі кроки вона б не пішла. Слухайте, їй були потрібні гроші, і вона їх отримала. Ну, і що було далі? В тому та й річ, що нічого не було. Надія так і не увімкнула свого телефона. Жодного повідомлення від Світлани більше не було. Я зібрався їхати до неї, вийшов у двір. Тут і ви. Фото покажіть. Так, зараз. Ось. Я собі перекину. Так. Слухайте, я благаю. Допоможіть знайти її. Чорт його знає. Ліс якийсь. Думаю, треба їхати до колишньої дружини. Я поїду з вами. Давайте. Так, Радмила, машину в розшук терміново. Я зараз фотку скину, хай Макс пробує зрозуміти, де її могли б зробити. Там якісь дерева, кущі, щось таке. Ага, давай, на зв'язку. Тут у нас, а ми зараз
швидкості замало, а ми зараз додамо. Ну, тепер це можна, мабуть, якось ідентифікувати, правильно? Це тут, хлопці. Дима, слухайте. Ніяк не можу собі пробачити. Це я в усьому винен. У чому саме? Розумієте, я дуже люблю Надію. І на все згоден заради неї. От маленькі діти. Ну не вмію я з ними себе поводитись. Це про Марічку? Так. Я бачу, що Надію це дуже напружує. Намагався знайти спільну мову з Марічкою. Але діти відчувають фальш. А Надія... Що Надія? А Надія думає, що я не люблю Марічку. Але ж це не так. Розумієте, вона для мене як частина коханої жінки. Але я не вмію переконувати. Так, нам сюди. Через це ви вчора з Надією посварилися, так? Так. Ви знаєте, якби не це, то я б сьогодні зранку був у неї. Всього цього б не сталося. До речі, я не бачу машини Світлани. А вона її завжди ставить тут, перед вікнами. На випадок, якщо Світлана свій знову загубить. Ну, це взагалі-то не дуже законно. Нічого, квартиру я купив на своє ім'я. Зараз якраз займаюся переоформленням на Світлану. Це вже інше справа. Світлано! Світлано, ти де? Заспокойся, це я! Якого місця? Що ти тут робиш? І що це за собака? Я поліцію викличу. Спокійно, спокійно, ми вже тут. Ось це ось. Ось цього. Відкривай. О, Марічко, а що я тобі скажу? А ось і ми. Мені здається, що я знаю, де твоя мама. Іди сюди, дивись. Дивись, бачиш цей будиночок? Це Свято-Троїцький храм на Троєщині. Якщо все буде добре, то ми скоро знайдемо твою маму. Це ж прекрасно, правда? Який ж молодець. Дядько Максим, скоро знайде маму, да? А ми поки підемо до дядьки чергового, а потім будемо що? Коїко грати в коника. Ні, не в коника, це коза дереза. Коза дереза. Коза дереза, коза дереза, коза дереза, коза дереза. Коза дереза, пішли. Пардон. Піде, піде в козу дерезу. Ні, до дядьки чергового. Світлана, відповідай, де Надія? З чого ти взяв, що я маю це знати? Та з того, що ти її викрала і вимагала в мене півмільйона за її життя. Хто я? Ось, ця смс прийшла з твого номера. 500 тисяч, ну ніфіга собі, я нічого не відправляла. Світлана, де ваша машина? Її немає. Викрали, мабуть. Мобільний де? Теж немає. Поцупили. Ви знаєте, хто це міг зробити? Та я не знаю. Ясно. Так, дрон, давай, шукай. Шукай. Іди сюди. Ну що, дрон, була тут Надія, а? Так, вибачте. Дрон. Дрон. А вона була на дитячому майданчику? Нічого. Так, а ну відповідай. Що це таке? Хто тут з тобою живе? На тобі що до цього? Вирішив мені стану ревнощі влаштувати? Так це ти зі мною розлучився, між іншим. Дрон впізнав запах. Світлано,
Якщо з Надією щось станеться, ви підете як спільниця, розумієте? Так, а де банківська картка, на яку я зробив переказ? Я не маю. Це Кирило. От сволота. А пін-код? Ти там теж зберігала? Так, але папірець ось на місці. А то він не може 4 цифри запам'ятати. Так, що за Кирило? Прізвище, адреса? Прізвище Іванчук. Я йому довіреність на керування машини виписувала. Адреси я не знаю. Він раніше квартиру винаймав, а потім до мене переїхав. Довіреність у нотаріуса завіряли? Ні, я від руки на бланку написала. Кирило знав про Надію Грищенко? Я йому розповідала. Алло, Рада? Так, Лесю. Машину я вже подала в розшук. Так, дійте. Здравствуй, Радмило. Ігор Олексійович, добрий день. Сідай, сідай. А ви ж на риболовлю збирались? Накрилася моя риболовля. У приятеля мотор заглох, так що повертався на попутці. Ну, з дому подзвонив черговому перевірити, як справи. І дізнався, чим ви тут займаєтесь. Чому не повідомили? Ну, ми думали, що якось самі впораємось. Ну, добре. Я в курсі цієї справи. Ти мені розкажи, що нового вдалося з'ясувати. Отже, схема злочину видається мені такою. Кирило Іванчук напоїв Світлану. Найімовірніше, підсипав в алкоголь снадійне. Вранці взяв її машину, викрав в Надію, вислав фото і смс з вимогою коштів Ростовчуку. А дівчинка? Марічка? Марічку він залишив просто на дитячому майданчику. Найімовірніше, не хотів возитися з маленькою дитиною. Угу. Ну, тепер йому залишилося дочекатися переказу і зняти гроші. Так, думаю, повертатися до коханки він і не збирався. Що конкретно ви говорили Кирилу про колишнього чоловіка та Надію Грищенко? Напевно, що я олігарх і що Надія мене приворожила. Це твоя ідея, Фікс? А це що, неправда? От чого ти мене кинув? А заради цієї злиденної матері одиначки порохи здуваєш? Та з того, що ти дурна як ступа. І сьогодні усі в цьому переконалися. Так. Світлано, нам потрібні фотографії Кирила. Вони у вас є? Та я вже дивилася. В шукляді немає ні ноута, ні фотоапарата. Зачистив сліди, значить. Так, Макс. Лесю, чуєш, на фотографії на задньому плані за кущами Свято-Троїцький храм на Троєщині. Ага, шукайте там. Схоже, ця сторона. А он церква, а он зарості. Значить, воно. Давай, шукаємо. Трон. Давай. Є! Вона тут! Давай, молодець. Ганюка, вона жива. Обережно. Обережно. Знаю. Зараз потерпи. Потерпи трохи, потерпи. Потерпи. Давай. Микола, ви Марічка. Ви не хвилюйтеся, з Марічкою все нормально. Вона на вас чекає. Надія, Надія, ви як? Швидка потрібна? Ні, не потрібна. Я до доньки хочу. Вона вас чекає. Чуєте? Надія! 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 Викрадача бачили? Так. Я погано запам'ятала його обличчя. Ми з Марічкою гуляли на дитячому майданчику, а він під'їхав на машині Світлани. Колишня дружина Микола. Ви знаєте її машину? Так. Вона якось перестріла мене і звинувачувала мене у чаклунстві. Якісь дурниці мені говорила, що ніби я Миколу приворожила. Але я запам'ятала машину добре, вона така ж, як у нього. Ви Марія Грищенко? Так, а ви хто?
Я від Миколи. Він в лікарню потрапив. Просить, щоб ви терміново приїхали. А що з ним сталося? Аварія. Світлана також з ним, але він просить вас. То ви їдете? Та звісно, що їду. Марічка, іди сюди. Я нічого не пам'ятаю. Я вже прийшла до тями отут. Надька, тобі, мабуть, боляче? Ні, тільки тіло заніміло. Спіймають винагідника своїми ж руками. Зачекай. Отже, він залишив Марічку на дитячому майданчику одну? Не хвилюйтеся, Марічка у вас розумничка. Вона швидко зорієнтувалася і допомогла вас знайти. Надійка, з нею все добре. Слухай мене, я відвезу тебе до неї, добре? Все позаду. Ходімо зі мною. Давай. Більше нікого, чуєш? Більше ніколи вас не залишено на одинці. Дрон. Давай. Так, слухаю. В якому напрямку? Зрозумів, дякую. Патрульні переслідують машину Світлани. Іде по Обухівському шосе в бік області. Ясно. Спробуємо його перехопити. Так. Миколо! Їдьте без нас! Їдьте без нас! Он він. Бачу. Іванчук, стійте! Молодчинка, Дро. Пане Іванчук, вас затримали. Ти сьогодні герой. За що? Я думав, ви грабіжники. Це ви слідчому розповісте. Вас підозрюють у викраденні та насильницькому утриманні людини з метою отримання викупу, ясно? Це брехня, я нікого не викрадав, ви що? Кажу ще раз, це ви слідчому будете байки розповідати. А ось і... Іванчук, де гроші? У гаманці. Можете все забрати. Та тут замало. Гроші де? Тарас, дрон ще знайшов. Ходімо перевіримо. Ходімо, я сказав. Що тут робиш? Так. Дубль два. А от і викуп. Моя ж ти мала. Моя малина. Хто ви так полетела? Моя дівчинка, хороша. Мама прийшла. Мама. Моя чудова. Моя дівчинка. Моя ти хороша. Пане Іванчук, ви зізнаєтесь, що викрили Надію Грищенко з метою отримання викупу? Яку Надію? Яку Грищенко? Ви зі мною не грайтесь, адже ми проведемо впізнання, піднімемо записи з камер на банкоматі, де ви знімали гроші. У нас доказів більше, ніж достатньо. Гаразд, зізнаюсь. Але врахуйте, дівчинку я й пальцем не зачепив. Ви залишили маленьку дитину в небезпечній для її життя і здоров'я ситуації, якби вона на дорогу вийшла. Але ж не вийшла.
Конвоїр, забирайте. От така от неоднозначна історія була. Так, цікаво. Ми хочемо вам від щирого серця подякувати. Ви врятували нас. Якби не ви, я взагалі не знаю, що було б зі мною з Марічкою. Ну, це наша робота, якби банально це не звучало. Зате правильно. Ви усі гарно попрацювали. Оголошую усім подяку. А найбільша подяка тобі, дроне. Марічко, сонечко, ти знаєш, я дуже люблю твою маму. І прошу стати її моєю дружиною. А тобі обіцяю, що буду намагатися стати твоїм справжнім татом. Я згодна. Гірко! Гірко! Господи, нарешті закінчилася ця божевільна субота. А завтра неділя, вихідний, нарешті виспимось. Там навороч, сплюй нагально. Та тут. Хочеш, підвезу? Підвези. До тебе чи до мене? Ну, треба в дрона спитати.